Доброго дня! Вас вітає канал «Репетитор англійської». Сьогодні ми розбираємо таке поняття, як умовне речення другого типу – conditional the second. Умовні речення – це складні речення, головна та підрядна частина яких з'єднана умовним сполучником if – якби. Наведемо приклад умовного речення другого типу. If I knew this news, I would tell you. Якби я знав цю новину, я б розповів тобі. Розглянемо речення в українській мові, звертаючи увагу на час дієслова. Якби я знав – минулий час. Я б розповів – минулий час. Порівняємо з англійським реченням. If I knew – past simple – минулий простий. I would tell – future in the past – минулий в майбутньому. Would грає роль частки б – я б розповів. Після would вживається інфінітив без частки to. Якби у мене було багато грошей, я б купив машину. If I had a lot of money, I would buy a new car. Had – past simple – минулий простий. I would buy – я б купив – future in the past. Це речення можна зазначити наступною схемою. If – past, I would do. Після сполучника if використовуємо past simple, а в головній частині – допоміжне дієслово would з інфінітивом без частки to. Головну та підрядну частину речення можна поміняти місцями. Умовні речення другого типу означають нереальну умову, бажання, припущення. Якби у мене було багато грошей, я б купив машину. Але це нереально, тобто у мене немає багато грошей, тож я не куплю нової машини. Не дивлячись на те, що будова речень у conditional the second має дієслова в минулому часі, сама ситуація стосується теперішнього часу. Якби я міг, я б допоміг тобі. If I could, I would help you. Але зараз я не можу, тому не допоможу. Ситуація стосується теперішнього часу, але нереальна умова. На твоєму місці я б обрав синій колір. Цікава конструкція «на твоєму місці». Англійці її перекладають як «якби я був тобою». If I were you, I would choose a blue color. Зверніть увагу, що після if вживається форма дієслова to be – were. If I were – не дивлячись на те, що I – це однина, а were – множина. Якби я був багатим, я б купив палац. If I were rich, I'd buy a palace. Вираз if I was теж можливий, але в текстах і контрольних надавайте перевагу if I were. Також зверніть увагу на скорочення I would, I'd. Замість would в разі необхідності можна використовувати could – міг. Я б міг поміняти уроки, якби хтось попросив. I could change lessons if anybody asked. Якби завтра було літо, ми б поїхали на море. If it were summer tomorrow, we'd go to the seaside. Це речення означає мрію. Той, хто говорить, лише мріє про літо зараз і про поїздку до моря. Ми розглянули умовні речення другого типу, його елементарну форму. Це не єдина та остаточна форма складного речення нереальної умови. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого, ваш репетитор англійської.